Підготовка поліцейського з нуля. У Кропивницькому розпочалися навчальні збори для курсантів-першокурсників Донецького університету внутрішніх справ. Особлива увага інструкторів прикута до фізичної форми студентів. Тож, як тренують новачків, бачив Володимир Іванченко. Раз, два, три, чотири. Іншою ногою також назовні. Раз, два, три, чотири. Тренування починається з інтенсивної розминки. Далі курсанти долають 1 кілометр кросу. За нормативами на дистанцію відводиться трохи більше 3 хвилин. Такі кардіонавантаження, говорять інструктори, покликані розвинути в курсантів швидкість і витривалість. Зараз ми не на швидкість, на зараз на виносливість. Ми час не ставимо. У нас спортивна масова робота проводиться, але вони не тільки крос сьогодні будуть бігати, але будуть виконувати ще й силові справи. Бути не лише пруткими, але й дужими – одні з головних вимог, що висуває до студентів керівництво вишу. Курсанти повинні вміти присідати, відтискатися від землі, підтягуватися на перекладині. Для прокачки м'язів рук, ніг та спини викладачі використовують комплексну вправу бьорпі. Виконувати її потрібно не менше 15 разів. Ви стоїте отак на руки. Кладете свій тулуб на землю повністю, так, щоб ви просто лежали. І потім встаєте на руках за допомогою ніг. Тобто не віджимаємося всім тілом, а як волною отак от встаємо. Підкидуємо ноги до тулуба і випригуємо. Все. Першокурсниця Анастасія до вступу в університет відвідувала тренажерний зал та уважно стежила за фізичною формою. Констатує, навантаження в академії солідні, навіть трохи втомилася. Я була до цього готова, але все одно було трішки важко. Саме віджимання, воно було найтяжче. Переселенець з Вугледара Антон теж впорався з усіма вправами. Каже, стали в нагоді роки навчання в ліцеї з посиленою фізпідготовкою. Парубок розраховує, що спортивний вишкіл в академії допоможе йому збудувати успішну кар'єру в правоохоронних органах. Мені подобається відповідальність за професію. Не знаю. Я думаю, що чоловік потрібно захищати. Це мій долг, я вважаю. Цьогоріч до лав університету в Кропивницькому вступили 300 курсантів. Заняття з фізпідготовки для них проводитимуть 2 рази на тиждень протягом години. Спортивні тренування першокурсники відбуваються в рамках підготовчого табірного збору. Його завдання – згуртувати курсантів та ознайомити зі статутом поліцейського. Це такий початковий період перед новим навчальним роком, де курсанти будуть започатковані їм і доведені основні вимоги, перш за все, Конституції України, правових законів наших. Далі – це дисциплінарний статут Національної поліції України, закон України про Національну поліцію України, тому що вони вже з 1 вересня зараховані до нашого університету і їм присвоєно первинне звання рядової поліції. Додам, таборівка для курсантів розрахована на 2 тижні. За цей час їх розподілять на навчальні взводи. Також студенти пройдуть інструктаж та ретельний медичний огляд. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».